Тим часом Миколаїв, як і інші обласні центри півдня та сходу України, став місцем проведення проросійських мітингів. Такий пройшов у середмісті 1 березня. Войовничо налаштовані демонстранти лаяли нинішню владу та закликали до єдності з Російською Федерацією. Мітинг анонсували як мирний, та через велику кількість присутніх – декілька тисяч людей. Втриматися від рукоприкладства вдавалось не завжди. І промови нерідко переходили у банальну штовханину. Пенсіонери, вийдіть, будь ласка! Пенсіонери, вийдіть відсюди! У натовпі майоріло чимало прапорів, в більшості російський триколор. На центральній площі, на постамент Леніна, декілька молодиків встановили прапори Миколаєва та Російської Федерації. Кожна згадка про північного сусіда підхоплювалась мітингувальниками. Вони скандували «Бадьоре Росія» та висловлювали своє невдоволення нинішньою політичною ситуацією в країні, вимагаючи проведення референдуму і не тільки. Ми за те, щоб пройшла федералізація України. Ми виступаємо за русский государственный язык. Если вы слышали, видите, чем приходят на митинги? Нас на колени не поставят. Вы знаете.